Баба з воза. Кобилі легше. Кобилі легше. Пані легше. Кобилі легше. Кобилі легше. О, от це я знаю. Кобилі легше. Що воно означає? Означає, що не завжди, звичайно, але жінки буває створюють самі свої проблеми, які не можуть вирішити, і просять допомоги остальних. Тому, коли баба з возу, звичайно, коню в першу чергу стає проще. Это когда кто-то отказывается что-то делать, а ты такой, фук, ну и ладно. Если проблемы скинуть, то будет тебе проще. Ой, да де угодно его можно ним скористатись. Ну, що спитайте в нього. Це якщо зайва робота, раз і пішла з боку. Якщо якісь з тебе знімають обов'язки, тобі стає легше. Какой-то груз ми збрасуємо і нам далі легше. Якщо хтось не хоче допомогти, з тобою допомогти, що, значить не треба допомагати. Ну, коли так загружено, і ще додається так усол, і вже менше нагрузки. Коли питає жінку, ти будеш їсти? Не хоче. Ну, баба з возика буде легше.